Зв'язки допоможуть уникнути покарання. Поліція покриває порушення чиновників та посадовців. Як буковинські політики користуються службовим становищем, знає моя колега. Заступник міського голови Юрій Лисюк вчора, 2 жовтня, припаркувався з порушенням правил дорожнього руху. Чиновник залишив свою автівку на перехресті вулиць Котляревського та Міцкевича. Попри те, що в декларації Юрія Лисюка значиться автівка Hyundai Santa Fe, яку він придбав у травні 2020 року за 250 тисяч гривень, чиновник намагався свою причетність до автомобіля заперечити. Машинка скрізь порушення правил дорожнього руху. Ага, зрозуміло. Добре, дякую. Щасливо, марного вечора. А це ваша автівка? А чого ви тоді тут? Просто стою. А власне, якщо не секрет, на кого складаєте протокол? На цього секрет. Чоловіка? Людина не хоче спрохати. Ага, тобто на власника автівки, правильно? Звичайно, на власника автівки. А вам що соромно, що ви неправильно припаркували машину? Вам не соромно, що ви неправильно? Чому? Я просто не хочу нічого коментувати. Тож ми спробували поцікавитись у поліціянтів, чи зрештою оштрафували ВІП-порушника. Однак правоохоронці відмовились коментувати ситуацію, посилаючись на неможливість розповсюдження персональних даних. Тож чи покарали посадовця за порушення правил дорожнього руху, наразі невідомо. Серед чиновників, які хизувались своєю впливовістю, був помічений і голова Чернівецької районної ради Руслан Домніцяк. Днями через посадовця на один з закладів ресторанного господарства склали адміністративний протокол за порушення карантину. Вимог. На прохання поліціянтів Руслан Домніцяк відмовився пред'явити ковід-сертифікат, а у відповідь пообіцяв зателефонувати куди треба. Ще один посадовець міськради Андрій Тимофійчук також підставив ресторан, в якому обідав, тим, що не мав ковід-сертифікату. Як виявилось пізніше, керівник департаменту урбаністики та архітектури нещодавно перехворів на ковід, тож поки ще не щепився. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.